1 600 000 гривень – стільки коштів виділила держава нашому місту, аби місцева влада придбала житло сім'ям загиблих та поранених бійців АТО. За цей рік більшу частину грошей витратили за призначенням, придбали 3 квартири. Та понад 300 тисяч ризикують залишитися неосвоєними, тобто повернутися до державної казни. У нас залишилися кошти у сумі 386,4 тисяч гривень. Є можливість придбати квартиру сім'ї інваліда другої групи Аршинова. Виконком знайшов квартиру за ціною 451 772 гривні. За це рішення депутати проголосували, адже певні, забезпечення житлом – те, чим вони можуть допомогти сім'ям героїв України. Вся наша депутатська фракція підтримала усі проекти рішення, які були винесені на голосування. В першу чергу це зміни до бюджету на 2015 рік в частині виділення додаткових коштів на придбання житла для сімей. Віддали свої голоси і на 10% співфінансування реконструкції Чернелівських свердловин. Кажуть, у міському бюджеті лишилися кошти від тендеру, тож тепер просять Кабмін не відбирати зекономлене у громади. Ми написали лист на Кабмін з пропозицією, з проханням нам ці кошти надати на інші потреби, на реконструкцію свердловин, на КНС-ку біля Західної окружної. Ці кошти перерозподілені, постанова готова, вона на підписі в прем'єра і дійсно вона, напевно, сьогодні буде підписана. Так само на майбутнє проголосували й за 20% співфінансування проєктів програми «Кусаноне». Заявки на отримання японських грантів подали 3 організації міста. Що саме вони стануть переможцями, ще вилами на воді писано. Та влада міста підготувалася заздалегідь. Якщо Міністерство закордонних справ Японії підтримає ці проекти і надасть свої грантові кошти, ми тоді повинні в бюджеті закласти 20% на співфінансування цих проєктів і так само оплатити комісію 6 тисяч гривень по кожному проєкту за конвертацію валюти. Отримають індексацію заробітних плат освітяни міста. Їм допомогла погода. Через тепло на вулиці зекономили на комуналці. Звідти гроші перекажуть на оплату вчительської праці. Традиційно наприкінці засідання депутати підготували звернення до центральної влади. Цього разу їх було аж 5 – від «Батьківщини», «Свободи» і «Самопомочі». Фактично усі подібні – залишити нинішні податки. Інакше місту не впоратися. Залишили єдиний податок на тих самих умовах, який був, тому що якщо заберуть, чи будуть мати бажання забрати ту частину, яку планують місто втратить понад 100 мільйонів гривень. Це дуже серйозні кошти, які ми можемо використати на розвиток міста. Ну і всі ті позиції, які прописані по пільговому переїзду, по профтехосвіті. Наталка Бахамент, Володимир Вінцкевич, новини телеканал «Ексклюзив».